Працівники київської підземки попрощались із загиблим колегою Олександром Грицаєм. 37-річний чоловік працював у депо старшим інспектором із кадрів. У серпні пішов добровольцем в АТО, потрапив до розвідувального підрозділу, був дужим і вправним вояком. За це побратими називали його «Залізякою». Загинув на Донеччині в бою під Рідкодубом 7 лютого, був кулеметником. Прикривав відхід побратимів, у нього поцілив снайпер. Десантник. Фізично розвинутий, завжди дружив спортом, виділявся серед решти працівників через свою фізичну підготовленість. Він участвував практично во всіх стиках, які були в районі Дебальцево. Після ротації Саша опять був в перших рядах, який захотів сам туди йти. Жалко, дуже жалко, що потеряли такого парня, але герої не вмирають.